Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Сімдесят 4 студенти з навчальних закладів обласного центру влаштували мовчазну ходу у середмісті Хмельницького. Перший на Хмельниччині хоспіс розміститься у мікрорайоні Ружична, що в обласному центрі. Учні з усіх шкіл Хмельницького беруть участь у змаганнях під назвою «Кулум Геймс» або «Крутих іграх». 74 студенти з навчальних закладів Хмельницького влаштували мовчазну ходу в середмісті Хмельницького. Таким чином, Хмельниччина доєдналась до всесвітньої акції у Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Про це розповіла голова благодійного фонду Ксена та координаторка цієї акції Оксана Устинова. Вона каже, що сьогодні в акції беруть участь 50 країн світу та 17 областей України. Хмельницьку акцію бачила Анастасія Збродова. Учасники мовчазної ходи за свободу – студенти Хмельницького національного університету та педагогічної академії. Вони з парасолями пройшлись мовчки колоною від вулиці Володимирської через вулицю Гагаріна до Майдану Незалежності. Директорка обласного центру соціально-психологічної допомоги Алла Андрійчук каже, до них за консультацією щодо проблеми торгівлі людей за півроку звернулося 236 жителів Хмельниччини. До нас досить багато людей звертаються з даною проблематикою як на денний стаціонар, тобто за консультуванням, так і на сьогоднішній день в установі приблизно раз-два в місяці, тому що в установі є притулок тимчасового проживання, проживають люди, які потерпіли від ситуації торгівлі людьми, і відповідно вони отримують соціальну підтримку у нашій установі. Алла Андрійчук пояснює, що торгівля людьми – поняття широке. Це може бути трудова експлуатація, це може бути сексуальна експлуатація, це може бути торгівля органів. Це може бути незаконне усиновлення, це може бути навіть шлюб, тобто з метою. Саме основа саме торгівлі людьми – це у тому, щоб людина експлуатує людину. Координаторка акції «Мовчазна хода за свободу» Хмельницькому Оксана Устимова каже, кожні 20 хвилин в світі одна людина потрапляє в рабство. Наводить приклади з Хмельниччини. За останні 2 роки правоохоронцями було виявлено декілька продажів дітей, коли матері продавали своїх малолітніх дітей там по двоє або по одному. Це трудова експлуатація, коли заробітчани їдуть в пошуках гарних заробітків або внутрі України, або в Росію, там виїжджають ще по якихось своїх старих зв'язках, або в Польщу, Німеччину, Португалію. І потім потрапляють в ситуацію, коли їм не платять, а лише обіцяють, що заплатять пізніше. Оксана Устимова додає, що перше, що може убезпечити людину від потрапляння у рабство, не лише читати угоду, яку укладають працівники з роботодавцем, а й знати мову країни, до якої ви прямуєте на заробітки. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Відсьогодні мешканці лісових Гринівців Хмельницького району звертатимуться по медичну допомогу у нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини. До цього пацієнтів приймали у пристосованому колишньому приміщенні школи, яке потребувало капітального ремонту, каже директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Хмельницького району Леонід Коцюба. В новій амбулаторії побувала Леся Боровець. Будівництво приміщення для нової медичної амбулаторії у лісових Гринівцях почали на початку січня цього року. Сьогодні її відкрили для пацієнтів. В амбулаторії працюють лікар-терапевт, фельдшер, медична сестра, молодша медична сестра та водій. За словами фельдшера медичного закладу Ольги Будної, обладнали амбулаторію загальної практики сімейної медицини за новими вимогами медичної реформи. Дуже ми довго чекали, швидко його побудували, якісно побудували і принаймні сказали, що в області найкраще. Важливі для нас кардіограф, денний стаціонар, маніпуляційне, профілактичне щеплення. Ми абсолютно будемо надавати всю допомогу, яка належить на нашому рівні. Ольга Будна додає, з листопада у Лісово-Гринівецькій амбулаторії працюватиме сімейний лікар. Для нього поруч з амбулаторією збудована двокімнатна квартира площею 70 квадратних метрів з усіма зручностями. Багато є людей, які в місті склали декларації, а так як немає сімейного лікаря, то ми не можемо з дітьми склати декларації. Буде сімейний лікар, у нас діти повернуться і ми будемо обслуговувати дітей теж.
Побудувати амбулаторію в Лісових Гринівцях вирішили через те, що вона знаходилася в старому аварійному приміщенні, каже директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги Хмельницького району» Леонід Коцюба. Додає, фірма-підрядник зі Заслава виконала всі роботи вчасно. Вартість будівництва – це 6,5 мільйонів. Повністю амбулаторія, плюс обладнання, плюс автомобіль, який був наданий в березні місяці, автомобіль підвищеної прохідності Renault Duster, він коштує 580 тисяч, а решта – це все решта. 10% – це співфінансування сільської ради, решта 90% – це державний бюджет. В районі, крім цієї амбулаторії, буде ще дві амбулаторії. До кінця року планується здати – це Росоша і Гвардійськ. Місцева жителька Лісових Гринівців пані Міла каже, нова амбулаторія потрібна селу. Дуже потрібна. Зараз ще в цей час такий тяжкий, трудний. Дуже довольна. Мені дуже було шкода, як вона така стояла. Страшна та школа, бо я ходила в перший клас в неї, а мені вже 82 роки. От я дуже рада, що це стоїть таке гарне приміщення. Лісово-Гринівецька амбулаторія загальної практики сімейної медицини обслуговує 6 населених пунктів з кількістю населення 3900 осіб. Всього в об'єднаній тергромаді 14 сіл. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Перший на Хмельниччині хоспіс розміститься у Хмельницькому мікрорайоні Ружична. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, депутати на сесії Хмельницької міської ради, яка відбувалась 9 жовтня, підтримали рішення переобладнати Хмельницький протитуберкульозний диспансер у комунальне неприбуткове підприємство «Медичний центр спеціалізованої паліативної та хоспісної допомоги». Наразі, за словами Бориса Ткача, в області лише в Хмельницькому діє єдина бригада паліативної та хоспісної допомоги. Її працівники обслуговують 76 пацієнтів. 9:40 ранку до під'їзду одного з будинків на вулиці Свобода під'їхав автомобіль, з якого вийшла бригада медиків паліативної допомоги. Вони приїхали до Лідії Іванівни Торби. Ми оглянули її, подивилися пролежні, подивилися, в якому стані в'язала нас трохи схудлими. І зараз спробуємо похарчуватися. Лідію Іванівну доглядає її 84-річний чоловік Петро. Каже, помити і переодягнути дружину йому допомагають працівники соціальної служби. Все інше мусить робити сам. Її доглядає чоловік, якого теж проблеми з серцем дуже великі. Але вимушено він мусить доглядати її, і йому, на жаль, допомоги родина не може надати. Йому потрібна допомога, їй потрібна. Цілодобовий нагляд, сестринський нагляд. Тому ми зараз працюємо над створенням хоспісу. Бригада виїзної паліативної допомоги працює з людьми, котрі не можуть самостійно себе обходити, чи цього не можуть робити їхні родичі. Виїжджає до них в залежності від потреби, раз на день чи раз на тиждень, розповідає соціальний працівник виїзної бригади паліативної допомоги Григорій Ратушняк. Люди в нас, які попадають на облік, малозабезпечені люди. І в них немає фінансування для того, щоб себе утримувати. І немає коштів, щоб затрати на лікування також. Тому і потребуємо наше місто хоспісу. Деякі медикаменти ми отримуємо від нашої поліклініки. І надаються ці послуги, крапельниці, уколи, всі абсолютно безкоштовно. А, наприклад, вже памперси – це вже питання вже друге. Ми вже шукаємо меценатів, спонсорів і благодійників. Для створення хоспісу в Хмельницькому виділили приміщення, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Розміститься воно в приміщенні протитуберкульозного диспансеру. Передбачають, що має бути в такому закладі. І не все в нас ще готово. Ми мали би туди поставити функціональні ліжка, ми маємо зробити санітарні вузли з умовами доступності, тобто, щоб людина на візочку могла чи сама заїхати, чи її могли завезти. Приміщення нове, територія чудова, місце розташування чудово, сполучення з центром міста ідеальним. В складі міського протитуберкульозного диспансеру знаходився денний стаціонар на 35 ліжок. Потреба в ньому відпала, він не завантажений. Тому ці приміщення при маленькій реконструкції можуть відповідати вимогам палатам хоспісу. Необхідно зробити косметичний ремонт і палати шестимісні пристосувати їх при перебуванні 2-3 хворих. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
«Ведмідь. Пропозиція». Виставу за творами Антона Чехова представив на Всеукраїнському театральному фестивалі «Старіцький Сіатерфест 2019» Волинський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Четверта вистава у програмі фестивалю, яку представили артисти Волинського театру, це два твори Антона Чехова «Ведмідь» та «Пропозиція». Режисер-постановник Михайло Ілляшенко. За задумом режисера актори грають дві протилежні ролі. Ігор Натанчук грає у «Ведмеді» та «Пропозиції нареченого». В першу чергу він складний, що треба, можна сказати, за півтори години перевтілитися, кардинально створити, кардинально два різних образи. Тобто, якщо в першій «Ведмеді» це абсолютно брутальний, вольовий, знаючий життя вже чоловік, то в другому освіченні це такий собі хлопчинка, молоденький, який дуже багато чого соромиться, але дуже хоче одружитися. На сцені Ігор Натанчук грає зі своєю дружиною. Артист каже, образи також обговорювали вдома. В нас репетиційний процес, можна сказати, не закінчувався тільки на репетиції. Він продовжувався далі вдома, ми дуже там обговорювали скрупульозно всі образи, як це краще зробити. Артист Мирослав Юзефович у «Ведмеді» грає слугу Луку, а в «Пропозиції» – барина Чубукова. За характером його персонажі – протилежні. Лука – старенький, смирний, лагідний, служить пані своїй, барині своїй служить. От такий Лука. Звичайно, добрий, звичайно, простий. Барин зовсім інший. Барин – це я ж хазяїн, і я показую свою престижність, привілегію над усіма. Я барин і я можу все. Антон Павлович – майстер був Чехов, який знав характери, образи. Він вмів виписувати чудово. Лужки наші! Степане, Степановичу, та будьте хоч ви розсудливою людиною, звідки ж вони ваші? Ми вирішили таку малу форму взяти два жарти Чехова, і я думаю, що вони нам дуже добре вдалися, а нас гарні актори працюють в цій виставі. І я думаю, що і публіці, не тільки Волинський, а й Хмельницький сподобаються ці два жарти. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 9-річні хмельничани Даніїл Горобець та Евеліна Кузьмич стали дворазовими чемпіонами України зі спортивно-бальних танців у Луцьку. Танцюристи здобули золото у латиноамериканській та європейській програмах, змагаючись із 18 парами України, які пройшли кваліфікаційний відбір. На тренуванні чемпіонів України побували й ми. Танцюристи виконують один із двох найважчих для цієї вікової групи танець – пасодобль, каже їхній тренер. Цим дітям дуже нелегко танцювати пасодобль, фокстрот. І, звичайно, всі тренера доклали багато зусиль, щоб вивчити ці два складних танці. Тому що конкурсна програма вимагає танцювання фокстроту і пасодобль. Ми довго вивчали пасодобль з фокстротом, він був важкий, але ми його вивчили. Евеліна і Даніїл займаються спортивно-бальними танцями з 4 років. У парі танцюють 3 роки. Упродовж останніх 2 років – тренування щодня. Бувають вихідні, але взагалі у нас або виступи, або якісь майстер-класи, але ми стараємося не відпускати форму, тому що форму тяжко здобути і дуже легко її загубити. Зі школи роблю уроки і їду зразу на танці. Зараз танцюристи виконують танець ча-ча-ча. Він один із 5 танців латиноамериканської програми. На чемпіонаті України, розповідає їх тренер, діти замість однієї обов'язкової виконували 2 програми – латиноамериканську і європейську. Ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль, джайв, вальс, танго, віденський вальс, фокстрот та квікстеп. Ми, коли приїхали на змагання,
І перше, що ми побачили, коли відкрили двері, найголовніше – конкурентів. Ми не знали, чи вони будуть, чи не будуть. Наділи, що не будуть, то вони приїхали. І ми поняли, що буде все не дуже непросто. Судили змагання судді міжнародної категорії з Грузії, Греції, Ізраїлю, Італії, Білорусі та України. Як каже Юрій Горобець, Даніїл з Евеліною обійшли своїх основних конкурентів всього на кілька балів. Та й решта суперників, розповідає тренер, були серйозними. Спорт дуже омолодився, тому зараз же в такому віці є дуже досвідчені, дуже роботящі, дуже з талановиті діти з підготовкою. Зі слів тренера, ця пара цього року була четвертою на чемпіонаті світу. А минулого року Даніїл з Евеліною стали срібними призерами Кубку світу та четвертими на чемпіонаті світу. Цього року ці танцюристи та діти інших вікових груп братимуть участь у двох танцювальних змаганнях у Києві та в Нідерландах. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Учні з усіх шкіл Хмельницького сьогодні брали участь у змаганнях під назвою «Кулм Геймс» або «Крутих іграх». Подібні змагання вперше відбулись у Хмельницькому, розповідає заступник директора Департаменту освіти та науки Надія Балабуст. Які естафети проходили учні, знає наш кореспондент Андрій Гуменний. Тиждень тому в Києві відбулися світові круті ігри, участь яких взяли 8 країн світу. А сьогодні Хмельницькому стартували змагання з Кулм Геймс, каже заступник директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Сьогоднішні змагання Кулм Геймс проводяться вперше у Хмельницькому з метою залучення учнів до активних видів спорту, з метою формування у них прагнення до здорового способу життя. До змагань залучені учні 5-9 класів усіх шкіл міста. Всього у змагання представлено 3 вікові групи. У перший день змагаються наймолодші. Всього зареєстровано 11 команд, каже заступник начальника міського управління молоді і спорту Наталія Томосяк. Друге всеукраїнське змагань «Кул Геймс». Що це таке? Ну, ми з дитинства пам'ятаємо, саме цікаве в фізкультурі було це що? Це естафети, це заряд командного духу, це той драйв, який передається завжди в естафетах. Тому тут ми зібрали найкращі ті естафети, які ми проводимо на уроках фізкультури. Сьогодні для дитячого дивізіону, до молодшого дивізіону, ми проводимо 13 естафет. Змагаються учасники по 2 команди. За кількістю перемог буде визначено, які команди прийдуть на обласні змагання. Каже суддя міжнародного класу всеукраїнського спортивних масових змагань «Кулм Геймс» Віталій Шкарпета. Для молодшого вікового дивізіону у нас заплановано 13 естафет, середній віковий дивізіон – це вже учні приблизно 6, 7, 8 клас, кількість їх збільшується до 18 рухових активностей, а старший віковий дивізіон – 26 різних естафет і набагато складніші, ніж молодший. Щоб перемогти, потрібна злагоджена робота усієї команди, говорить Віталій Шкарпета. Змагання не лише на швидкість, на логіку, на командний дух, на співпрацю в команді, адже помилка одного вартує помилки для усієї команди. На першому старті команда школи номер 1 програла через погану командну роботу, каже учасниця змагань Вікторія Весела. Хлопчик мав бігти з дівчинкою в кінці двоє, а побігла дівчинка, а потім побіг хлопчик. Найважче давалася вправа біатлон варіант 3. Ділиться учасниця змагань Анастасія Дідор. Стояла така фотозона, можна сказати, і ми мали перекинути м'яч через неї, і там ловили, і якщо м'яч попав в корзину, то бере той, що кидає, він стає назад, бере корзину, а той, що був з корзиною, він бере м'яч і передає другому. Першу перемогу здобуває команда школи номер 12. Учасник змагань Володимир Рудницький розповідає, виступив ще краще, аби були всі з одного класу. Я з 5-го Б, і там ще одна дівчинка з 5-го Б, він з 5-го А, і там ще одна дівчинка з 5-го А. Ми і так вже сильні маємо стосунки, такі дружні, і того, якщо ми ще були в класі, з одному класі, то ми би були Останній етап змагань з Кулм Геймс відбудеться 25 жовтня. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.